Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо ефір з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Бійці 17-ї окремої танкової бригади, яка зараз базується у наметовому містечку під Миколаєвом, скаржиться на відсутність елементарних побутових умов. Спеціальний репортаж випуску. А влада продовжує реалізовувати міську програму «Миколаївське подвір'я». У мікрорайоні Ялти Заводського району відбулося урочисте відкриття нового майданчику. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат та Кубок України із кіокушінкай карате. Бійці 17-ї окремої танкової бригади, яка зараз базується у наметовому містечку під Миколаєвом, б'ють на сполох. Мобілізовані повернулися нещодавно з зони антитерористичної операції. Скаржаться на відсутність елементарних побутових умов. Від командира вони чують лише відмовки, тому звертаються по допомогу до волонтерів. Чиста питна вода тут, посеред поля, на Широкланівському полігоні, на вагу золота. Тому вояки радіють повним баклажкам, як діти. Скаржаться, той, що підвозять сюди на спецавтомобілі, взагалі вживати не можна. Вона каламутна і з призмаком іржі. Виливати не буду, тому що ми її економимо, як я не знаю, що. Появі журналістів на території наметового містечка та, власне, спілкуванню з мобілізованими керівний склад бригади не радіє. Офіцери забороняють проводити відеозйомку. Камеру уберіть, я ж не 17-літній. А також наказують мовчати воякам. Так, а ви тут, пожалуйста, ручки закрили. Про елементарні побутові умови годі говорити. На майже 500 військовослужбовців лише декілька вбиралень. Туалет у нас нет. Мы себе морозим все, что можно, находясь в туалет, ходя просто в поле. Еще нет. Материала, говорит, нет. Скаржаться хлопці и на бездіяльність медичної служби. Вон я ношу с собой таблет. Угу. А мне надо прокапатись. А что я маю за свищу отличить, если меня мобилизовали? Спілкуватися з волонтерами та журналістами під прицілом об'єктиву командування відмовилось. Не на камеру кажуть, проблем немає. А ті, хто скаржаться, вигадують банальну несенітницю. Я вважаю, що ми побачили, це позор для армії, це позор для командирів, і це біда і горе для кожного із нас. На 600 чоловік три туалети в часті. Разве нельзя, як можуть ребята, знаходясь под мирным небом пить воду, которая, извините меня, наполовину ржавая. Волонтер Ольга Вербицька спілкується з військовослужбовцями чи не з початку конфлікту на Донбасі. Жінка з однодумцями возить на передову теплі речі, харчі та питну воду. Від побаченого сьогодні на полігоні і досі не може заспокоїтись. Розмовляли з нами дуже, ну будемо говорити так, тоні, обідно, що от ми приїхали як би з перевіркою. Офіцер – це для мене, розумієте, це символ порядочності, доброти. І коли один із членів нашої групи, хто приїхав, ну, стало плохо. Він сказав, мене це не хвилює. Почути відповідь від компетентних органів та служб, що займаються забезпеченням у наметовому містечку, сподіваємось вже найближчим часом. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Міська влада продовжує реалізовувати програму «Миколаївське подвір'я». Спеціально до Дня Святого Миколаєва у мікрорайоні Ялти Заводського району відбулося урочисте відкриття нового майданчика. Силами місцевих активістів, міської влади та нардепів у мікрорайоні Ялти з'явився новий спортивно-розважальний майданчик. Як розповідають місцеві жителі, на цьому місці було велике звалище. 5 місяців велись активні роботи з прибирання виділеної під будівництво землі та реалізації проєкту. Начальна така задача була основна, щоб, як навіть, во-первых, ми вбили два зайця, убрали цю свалку, і перше, що зробили, добро для дітей. Тому що наші діти на протязі багатьох років, скажу, собираться уже стали под магазинами, на незаконченных строениях дети, и в том числе возле этих свалок. На будівництво майданчика з міського бюджету було виділено 600 тисяч гривень, а роботи виконувались як департаментом ЖКГ, так і добровольцями.
Уверен, что все в городе, любая плохая ситуация начинается с того, что обделяют вниманием детей. Эти дети потом вырастают и без внимания становятся преступниками и так далее. Сейчас мы здесь видим отличную детскую площадку. Уверен, что на ней здесь мы получим новых спортсменов и здоровое поколение, которое вытащит Николаев из той ямы, в которой он сейчас находится. Територія комплексу становить майже 740 квадратних метрів. Встановлено необхідне обладнання для гри у футбол, мініфутбол, волейбол, баскетбол та тренажерні елементи. Для дітей, для нашого підростаючого покоління, те, що ми робимо, то ми робимо ради наших дітей. Да, багато проблем, але і не треба забувати о підростаючому поколінню, треба вкладати наших дітей в навчання, в спорт, в общественную жизнь. Спасибо всім, хто був причастен. На відкриття артисти співали пісні, а молоді спортсмени показували акробатичні елементи. До найменших жителів мікрорайону навіть завітав Святий Миколай та подарував дітлахам солодкі подарунки. Як дари вам давав, до праців їх закликав, наказував вам чесно жити, від зла тікати, людей любити. Також на новому футбольному полі між місцевими юнацькими футбольними командами відбулись матчі на кубок Бориса Козиря. Переможці отримали призи, грамоти та перехідний кубок. Эта площадка является на самом деле примером, как должны строиться во всех микрорайонах Николаева такие объекты. Мы должны заботиться о детях, потому как если мы не будем заботиться о детях, у нас не будет полноценного развитого общества. Поэтому считаю, что такие площадки должны строиться. Поки тривали святкування, місцеві жителі звернулись до чиновників з проханням на вершині одного з пагорбів збудувати маленьку капличку, бо найближча церква на вулиці Лягіна. При допомозі депутата Карцева і Заводського району нам ще треба тут обустроити участковий пункт міліції, тому що ближайший пункт міліції у нас на Даля 28. Якщо якийсь вопрос або якась проблема, ну ви представляєте, де 37-я школа Чигирина Даля, і оттуда участковий біжить сюди. Ще вопрос у нас тут стоїть по поводу благоустройства аптеки. Також першочерговим у Ялтах залишається питання каналізації та доріг. Голова Заводської райадміністрації пообіцяв найближчим часом допомогти жителям мікрорайону у вирішенні цих питань. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Кожній дитині шматочок добра. Представники благодійного фонду «Хвиля добра» завітали до дітей Радсадівського соціально-реабілітаційного центру. Організація допомагає вже багато років, але формування фонду та всеукраїнського проєкту відбулось нещодавно. «Хвиля добра» має широкий спектр благодійних програм, що розповсюджуються у кількох напрямках. Підтримка армії, технічна та соціальна, дитячі проєкти, допомога дітям, позбавленим батьківської підтримки, і дітям, яким необхідне медичне або санаторне лікування. А також окрема програма, що пов'язана з людьми похилого віку та вимушеними переселенцями. Конечно же, праздники они не ограничивают те задачи, которые мы решаем. Безусловно, эти заявки к нам приходят и в течение года тоже. Руководители этих детских учреждений о нас знают, связываются с нами, и эта работа проходит просто вот теперь будет проходить в рамках благотворительного проекта. Радсадівському соціально-реабілітаційному центру 13 років. Спочатку це був пришкільний інтернат. Нинішній статус заклад отримав у 2010 році. Він розрахований на 65 дітей віком від 3 до 18 років. На даний час тут мешкає 23 дитини. Живуть дружньою великою родиною, а незмінного директора Лідію Петрівну називають мамою. Фінансування заклад отримує з міського бюджету, та цього не вистачає. Допомагають благодійники. Перед святами директор звернулась до фонду з проханням влаштувати для дітей новорічне свято. Це потрібно дітям не тільки, в общем-то, пища обычная, но и духовная. Это прежде всего. Они обогащаются, они становятся вот сияющими. Вы же видели лица наших ребят. Это радует, это помогает в жизни реабилитироваться. Плюс ко всем условиям жизненным позволяет вот эта духовность их реабилитировать. Волонтеры «Хвилі добра» привезли діткам справжню ялинку. Малеча із захватом вбирала лісову красуню іграшками, мішурою та гірляндами. Та найголовніше – новорічне шоу. Чекало їх попереду. Когда спрашиваю, что им надо, по большому счету, конечно, это надо внимание этим детям. Они открыты для общения, принимают тебя как, не знаю, как близкие-близкие, как, думаю, всю жизнь с ними знали. Хочется им сделать праздник не только конфетами, мандаринами, ну и чтобы, конечно же, он остался в памяти. Дітки подивилися справжню новорічну казку, позмагалися у конкурсах та отримали подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки.
Мне очень нравится Новый год, потому что подарки, это все интересно. Самое больше мне понравилось Дед Мороз и Снегурочка. Ёлка, эстафеты. Дед Мороз и Снегурочка. Проведение конкурсов и позитив. Подарок, конфеты. Когда мы загадывали желания и сказали, что они сбудутся. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми. Новорічні свята у розпалі. У кожному будинку творчості для малечі підготували цікаві новорічні казки. Маленькі миколаївці разом з казковими героями шукали скарби та допомагали Дідові Морозу, щоб Новий рік розпочався вчасно. В палаці творчості учнів новорічний настрій відчувається одразу. Дітлахи ще при вході потрапляють у новорічну казку, а в глядацькому залі їх зустрічає красуня ялинка. Біля неї і розгортатимуться основні події новорічної історії. Але спочатку вітання від Святого Миколая. Довго крізь сніг та порошу долав поля і гори, ліси чарівні, і радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали. А потім діти разом зі Снігуренькою та Дідом Морозом шукали чарівний ключ, щоб завести новорічний годинник. Їм перешкоджали злодії, які відправили Діда Мороза на Багами і вкрали його мішок із подарунками. Але у казці добро завжди перемагає зло. Так було і цього разу. І без подарунків не залишився ніхто. Ані герої казки, ані маленькі глядачі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А ось як відзначили День Святого Миколая у Херсоні. Наші колеги із сусіднього району прислали відеозвіт про святкування. Тож, дивимось. Яскравим і насиченим у Херсоні видалося святкування Дня Миколая. Наймолодші жителі області вже о другій половині дня змогли насолодитися переглядом веселої та захоплюючої вистави про новорічні пригоди Котигорошка, який довго шукав дорогу додому. Таку казку дітям подарували актори обласного музично-драматичного театру. Серед глядачів переважна більшість соціально незахищених дітей. Сьогодні свято Святого Миколая – чудотворця. Недаремно він чудотворець. Оці всі діти, що сьогодні зійшлись тут, для них чудо, тому що кожного дня вони не бувають в театрі. Неважливо, це категорія дітей, це категорія тих дітей, для яких ми дуже намагаємося, щоб сьогоднішній день для них був частинкою чуда. В день, коли всі сподіваються на чудо, наш регіон подбав і про дітей з Луганщини. Під час обласної виставки образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва народні майстри Херсонщини організували передачу янголів, зроблених своїми руками. Їх розчула історія дівчинки зі Сходу, яка вирішила, що у їхньому краї війна, бо його покинули янголи. Якщо ангели з усієї України зберуться в одному місці, то війна закінчиться. Тому всі майстри і небайдужі люди Херсонщини долучились до цієї акції. Ангел для миру нас на Україні. На площі Свободи 19 грудня теж творили добро разом. Творчі колективи з багатьох районів області долучилися до ярмарку сувенірної продукції. Різноманітні обереги, ляльки, вироби зі стрічок та бісеру, новорічні сувеніри радували городян, які завітали на захід. До того ж, тут проведено три благодійні акції. Зібрано подарунки для дітей в інтернати та будинки сімейного типу, ялинкові іграшки для дітей Луганщини, різдвяні пряники для бійців АТО. Ми приїхали з Береславського району, з села Нові Каїри, село Ольговка і місто Береслав. Ми привезли сувеніри, ми привезли сьогодні, напекли пряників, Береславщина напекла пряників, ми передаємо їх бійцям АТО. Бажаємо їм міцного здоров'я, миру і всього-всього їм найкращого. Дітям з Луганщини такі іграшки передаємо, нехай повісять на ялинку, щоб в них... Нехай їх оберігає. Ми приїхали з Новотроїцького. Наші майстрині клубу «Вишиваночка» сьогодні приїхали на цю ярмарку, привезли свої роботи, які будуть прикрашати стіл, різдвяний стіл і все свято. Ввечері відбулися масові розважальні заходи, присвячені Дню Святого Миколая і урочистого відкриття ялинок. Весела та запальна концертна програма була і на площі Героїв Сталінграду, де офіційно відкрили головну ялинку міста.
Ми всі чекали на цей день, і діти, і дорослі, бо саме цей день несе наші домівки, радість, свято, добробут понад завтрашньому дні. Відтепер не потрібно їхати до лісу, аби побачити найкрасивішу ялинку, бо наразі вона розташована на площі Свободи. У День Святого Миколая урочисто відкрили і головну ялинку області. Розважально-ігрова програма не тільки для дітей, а для дорослих усім помітно підвищила настрій. Виступи танцювальних та музичних колективів подарували городянам відчуття свята. Радіть, як маленький Херсон, ми самі живемо. Я хочу пожелать нашему прекрасному городу счастья, процветания и, самое главное, мира. Желаю мира, счастья, благополучия нашему прекрасному краю Херсонщине. Слава Украине! І до інших тем. Близько сотні каратистів з усієї України приїхали до Миколаєва на відкритий чемпіонат і Кубок України з кіокушинке карате. Відбулося відразу три турніри. Відкритий Кубок України серед дорослих, відкритий чемпіонат України серед ветеранів та всеукраїнський турнір серед юнаків та дівчат. Розпочались змагання з тамешіварі – розбивання твердих предметів незахищеними частинами тіла. Далі – безпосередньо самі бої. Традиційно змагання відбулись під патронатом Миколаївського міського голови. Миколаїв був довгий час закритим містом. Не те, що ми проводимо такі чемпіонати, на які з'їжджається вся Україна, є признаком того, що Миколаїв розкривається і становиться, ну, скажімо, більш відкритим Україні і більш відкритим світу. Серед учасників змагань і киянин Микола Григорієв. Хлопець займається карате вже 6 років. Має коричневий пояс з золотою смужкою. Це найвищий рівень учнівської сходинки. Наступним вже має бути чорний. До свого улюбленого виду спорту Микола ставиться не як до хобі, а як до способу життя. Прежде всего мене привлекає філософія того пути. Це не просто, знаєте, там удари руками, там хто кого переб'є. Здесь є определенний путь. То есть карате не заканчивается победой или поражением на татамі, или виходом із залу. Як розповідають більшість учасників змагань, кіокушінкай карате не просто спорт. Кіокушін характеризує атлетизм, силу, динаміку, активний наступ. Всього за 45 років існування цей вид спорту зрівнявся і перевершив за популярністю інші види східних єдиноборств. Миколаєвець Олександр Астраханцев займається карате з 1994 року. Кіокушин – это как образ жизни. Это ты этим живешь, ты ради этого, как говорится, тренируешься, потому что зачастую, скажем так, тренировки жесткие, трудные, тем более, когда уже возраст, как говорится, перешагивает за 40, все-таки и ты перешагиваешь свои трудности, именно свою усталость. Это все-таки образ жизни. Кіокушінкай карате в Миколаєві започаткував Ігор Півень. Зараз вся його родина займається цим видом спорту. Сам Ігор з дружиною вже 30 років тренують каратистів. За 30 років через зали федерації пройшло більше 50 тисяч учнів тільки в одному Миколаєві. Чемпіонів, призерів різного рівня за це час, ну, опять же, тисячі. Зараз результати відкритого Кубку України з кіокушінкай та другого чемпіонату України з фул-контакт карате обробляються. Вже увечері дізнаємось імена переможців. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Кінець року – це пора підбиття різноманітних підсумків. Спорт – не винятку. Вже 5-й рік поспіль відбулося підбиття підсумків досягнень в Миколаєві. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Передноворічні урочистості зі спортивним нахилом відбулись в одному з нічних клубів міста. Організатори нагороджували кращих спортсменів, тренерів та меценатів. Здорова молодь, спорт – це майбутнє всієї нашої нації, взагалі майбутнє горожан, майбутнє всього. Якщо дітей віддавати, привлекати спорту з дитинства, у нас буде в результаті здорова нація, яка буде довго жити, бути красивими і рождати таких же красивих і здорових дітей. Тому без цього нікуди. Популяризація спорту зараз номер один, і що треба стояти на першому місці во всіх сфера діяльності. На захід завітали і представники місцевої влади. В'ячеслав Карцев висловив бажання, аби на миколаївському медіапросторі говорили більше про спорт в цілому та досягнення миколаївських спортсменів, зокрема.
чтобы вот эти вот все добрые, хорошие дела спортивные, чтобы освещались не только областным телевидением там или мартом, а освещалось начиная от новостных сайтов и заканчивая нашими городскими и областными газетами. Побольше хороших и добрых. Почесною грамотою нагороджено і директора Миколаївської філії Національної телекомпанії України Ярослава Індикова за спортивні програми, які виходять на телеканалі «Миколаїв». До речі, Ярослав Індиков розповів, що з нового року планується випуск ще кількох нових проєктів, пов'язаних із спортом. Мне кажется, что это очень хорошо с точки зрения мотивации, потому что человек, который, как бы, знаете, каждый день там, с Нового года или с понедельника начинает для себя новую жизнь и никогда не может ее начать, может посмотреть то, что делают вот обычные николаевцы, не спортсмены, не профессионалы, а просто те, кто решил, что нужно вести здоровый образ жизни, что это окупается. И вот люди посмотрят такую программу, как они сейчас смотрят наши сюжеты в новом дне, и просто захотят последовать этому. Крім церемонії нагородження, була ще й розважальна програма, де талановита спортивна миколаївська молодь продемонструвала свої здібності. Артур Зайонц, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску. Миколаїв – південне місто. І мріяти, що колись тут може відкритися ковзанка, годі й було. Але вона таки з'явилася, і поступово катання на ковзанах для миколаївців стало нормою, так як і поява обласної організації Федерації фігурного катання України. Чи є перспективи у зимового виду спорту в нашому місті – в рубриці «Очима репортера». Як з'ясувалось після нашого приходу на ковзанку, перспективи райдужні, і це не безпідставно. Активна підготовка спортсменів розпочалась минулого року. Саме тоді до Миколаєва з Маріуполя переїхала відомий тренер, майстер міжнародного класу з фігурного катання Людмила Ткаченко. Шанувальником цього виду спорту вона більше відома як Людмила Іванова, учасниця 17-х зимових Олімпійських ігор. Перша проба була в Кіровограді на всеукраїнських змаганнях «Кіровоград Open Spring 2015». С учетом того, что город все-таки южный, вот тут преобладает, скажем, силовые какие-то единоборства или спортивная гимнастика, вот США номер 3, например, вот, мы были как бы в сторонке. Но сейчас ситуация в корне изменилась. Вот, первая ласточка наших успехов была, это Кировоград Open Spring 2015, которые проходили соревнования в апреле этого года. Это были всеукраинские соревнования. Наши спортсмены вернулись с 5 медалями из этих соревнований. Это, естественно, воодушевило и детей, и родителей. Таке натхнення і посилені тренування дали несподіваний результат. На наступні змагання у Вінницю, тепер вже міжнародного рівня, миколаївці відправились у доволі невеликому складі. Наше місто виставило 10 спортсменів від 5 до 14 років. На фоні команд з країн, де цей вид спорту процвітає, наша команда виглядала темною конячкою. І лише виступи спортсменів показали, що і жителі Півдня – небезпечні суперники. Старші діти мене не підвели. Они, у них более сложная программа в том, что катаемся мы недавно, как вы знаете. Появились мы всего лишь, как можно сказать, год назад в таком количестве наших детей. У Москаленко Руслана, у Ткаченко Анастасия. Ткаченко Анастасия привезла золото, Москаленко Руслана бронзу. Они исполняли все двойные прыжки. Понравилось то, что понравились наши программы. Все-таки ми доказали, що ми зможемо, і зробили. Зробили справжній фурор. Юні миколаївські фігуристи привезли з Вінниці 5 медалей, 2 з яких вищого гатунку. Передивляючись відео зі змагань, не можеш втримати захоплення. Мері Поппінс у виконанні наймолодшої учасниці Софії Рейцин не залишить байдужим нікого. Срібна призерка Варвара Ромадинова відкатала аж 2 програми. Так вимагала її вікова група. Первый день я катала короткую программу, за нее получила 3-е место. На следующий день катала произвольную программу. Получила первое и посчитали, все, получила вторую. Найцікавіше, що самі спортсмени найбільше згадують підготовку до змагань, аніж виступи. Перед соревнованиями, когда подготовка. Наприклад, Анастасія Ткаченко свою програму готувала майже рік. Відпрацьовувала кожен елемент. Однак результат золота здивував і її. Это, конечно, когда я заняла первое место. Не ожидала от самой себя. Почему? Ты видела, что были более сильные соперники? Да, потому что они были достаточно высокие.
Данила Льовочкін приїхав з Миколаєва до Одеси спеціально, щоб тренуватись у Людмили Ткаченко. Тут найдосвідченіший спортсмен. Його виступ просто зачаровує. Попереду у юних миколаївських фігуристів нові змагання. А зараз на Ковзанці триває підготовка до новорічного шоу. Тут задіяні всі спортсмени, наймолодшому 3 роки. З нетерпінням чекатимемо на прем'єру. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Нехай щастить та гарного завершення дня!